Доброго здоров'я, пане Йоханан. Навзаєм. І я хочу вас відразу спитати, бачачи у вас на голові, очевидно, щось єврейське, коли нарешті ви почнете розоблачатися перед партією? Тому що ми всі з таким натхненням послухали, хто в усьому винен, а від вже тепер, знаєте, не просто якась людина прохідна, там десь в підворітні вона там щось сказала, жидовська морда. Ні, це міністр закордонних справ Російської Федерації нам офіційно повідомив. Боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Это абсолютно ничего не значит. И мы уже давно слышали мудрый еврейский народ, который говорит, что самые ярые антисемиты, как правило, євреї. Як ви це оцінюєте, що це означає? Тому що у мене склалося враження, що це як якийсь підручник політичної психології, що коли нема аргументів, то завжди людина, в якій може такий 1 мікрон антисемітизму, витягає цей мікрон і роздмухує його до таких великих планетарних розмірів, коли вже нема аргументів, нема про що говорити, а во всьому винуваті жиди, все. І тоді якось всім легше стає, всі заспокоюються. Ми вже бачимо, що ціла пропаганда російська, не тільки міністра, після міністра вже і Міністерство закордонних справ, і ці, значить, приборкані вже давним-давно засоби масової інформації почали кремлівські розповсюджувати. І вже тепер знов зраджують євреї, тому що перший же раз, не перший, а 101 раз вони зрадили, коли Йосиф Вісаріонович все своє життя, останні роки свого життя поклав на побудову єврейської держави, а вони все одно не будували соціалізм там. Нормальні люди. Як це? Не серйозно. Зрадники. То що це, скажіть, ваші роздуми, коли ви це все почули, побачили, прочитали, послухали, що це, на вашу думку, означає? Оцей не раптом, антисемітизм, який не раптом, як я тебе розумію, виникнув. Товариш Вересень, значить, хотів би вам нагадати, що ви забули ще одну дуже важливу річ в промові Лаврова, те, що, власне, він каже, що у Гітлера також єврейська кров, і взагалі все пояснюється через єврейську кров. Тобто, якщо ви хочете пояснити зраду, шукайте єврея. Якщо ви хочете пояснити, чому щось не вдається зробити, шукайте євреїв. Якщо ви хочете зрозуміти, чому трапляються трагічні неймовірного масштабу речі, такі як Голокост, шукайте євреїв. Звичайно, що це такий етноцентричний підхід, який характерний для будь-якого антисеміта чи ксенофоба, яким є Лавров. Він нічого нового нам не каже, і це притаманно для цієї політики. Взагалі, я не був здивований, тому що у путінській команді, не тільки у самого Путіна, а в усій його команді, від Лаврова до Захарової і Скабєєвої, не буду ні к ночі помянути. Є принцип, який нам дуже добре відомий за часів Цицерона і інших промовистих латинських афористів, які нам кажуть «divide et impera», так? «Поділяй і володарюй». Що це значить? Що ви, власне, починаєте якусь смуту, якусь бучу з Ірпенем, перепрошую за непристойні метафори. І коли у вас там, значить, група людей, яка була міцною і сталевою і такою суцільною, починає розпадатися, ви робите першу підгрупу ворогом другої підгрупи, зіштовхуєте одну з одною, і коли вони, значить, як два скорпіона у банці починають сперечатися один з одним, ви виходите в білому кітелі як такий
миротворець, так, і ви їх примиряєте, і це вам дає можливість володарювати над ними, тому що вони зізнаються в тому, що без вашого втручання вони б не могли жити поруч разом нормально. От, власне, на цьому базується все абсолютно, що каже і робить путінська кліка. Це те, що робить Путін, намагаючись зіштовхнути, значить, прихильників Трампа і прихильників Байдена в Сполучених Штатах, буквально роздмухуючи мерзотні всілякі плітки проти Байдена або і проти Трампа. Тобто вони з обох сторін роблять все можливе, щоб не було можливості тієї, про яку завжди кажуть в Конгресі, bipartisan decision, тобто децизія, яка робиться обома сторонами, коли обидві сторони, які завжди знаходяться в стані ворожнечі, насправді домовляються. Те ж саме вони роблять в Європейській Унії, намагаючись зіштовхнути Угорщину з усім іншим Європейським Союзом. Те ж саме вони роблять на рівні ізраїльсько-російських, ізраїльсько-українських відносин. Зробити все можливе, щоб почалась суперечка, щоб ті євреї, які вважають, що ні, звичайно, євреї не винуваті в Голокості, сперечались, і це розумні люди в Україні, в Ізраїлі і де-інде, сперечалися з тими євреями і кажуть, якщо Лавров це каже, в цьому може щось є, якась правда, давайте подивимось. І починають читати всіляких ревізіоністів і Holocaust deniers. Розумієте, це зроблено для того, щоб посіяти ворожнечу. Ніякої іншої ідеї за цим не стоїть. Але тут відбувається дуже цікава річ. Коли принцип, за яким вони оперують, не рефлектується, вони настільки до нього звикли, що вони знають, ми це робимо завжди, ми це робимо, де б ми не працювали, де б ми не оперували, що б ми не робили, що б ми не казали. І тут, коли воно не відрефлектовано, а стає частиною натуральної такої природної поведінки, раптом виявляється, що воно стає, що воно обертається само проти себе. Тобто він сказав якусь дурість, яка з його точки зору могла посіяти цю ворожнечу, а насправді виявляється, що євреї в Ізраїлі, євреї в Україні, українці в Україні і в Ізраїлі розуміють, що це абсолютна дурня. І виявляється, що те, що вони спровокували, обертається проти них, тому що Ізраїль каже, ага, Лавров каже таку дурницю, ми будемо Україні більш помагати. Розумієте? Тобто воно абсолютно не спрацьовує так, як їм хочеться, а вони вже не можуть відрефлектувати і зрозуміти. Ще одне питання. Це зрозуміло, що я сказав? Так, абсолютно. Так. Я би перебив би. Дивіться, ще одне питання. Бо люди починають думати, чи це не новий сталінізм 48-го, 47-го, 49-го років, да, коли безродні космополіти були в усьому винні. Чи варто думати, що після таких слів міністра і Путін щось таке скаже, і почнеться якась внутрішня пошук ворогів, вже йде пошук, але він ще національно донедавна до промови Лаврова не був національно спрямований, скажімо, проти євреїв. А чи тепер це для них стане норма пошуку таких зрадників Росії, а потім ще більш зосереджено на зрадниках Росії – євреях? Розумієте, Миколо, я не пророк, я не син пророка, і я не онук пророка. Я не можу вам говорити, що буде завтра. Я історик, і мені платять за те, що я дивлюсь назад. Але дивлячись назад, я бачу, що за останні 20-30 років у Путіна, що ми про нього не казали, я, ви розумієте, невеликий прихильник цієї падлюки, значить, у Путіна не було ніяких спроб зініціювати антисемітську кампанію в Російській Федерації. Не було. Більше того. Євреї кажуть, він може бути багато де поганий, російські євреї, але принаймні ми не бачили антисемітизму у Путіна і його оточення. Це я підтверджую, я це сам читав. Дивіться, вони можуть говорити все, що завгодно, але достатньо вийти і подивитись на те, що називалося в старій Російській імперії книжний розвал. Тобто, от книжки в будь-якому магазині там видавництва
Ольма Прес, видавництво Аст, чи якихось там гігантів російських, які видають сотні тисяч і мільйони книжок. Ви подивитесь, що кількість книжок на антисемітські теми, кількість книжок про те, що євреї у всьому винуваті, кількість книжок про те, що, значить, і комуністична революція – це єврейська вигадка, і розвал комунізму – це також єврейська вигадка. Тобто в 17-му і в 91-му році за всім стоять якісь там парвуси, значить, і так далі. Цих книжок дуже багато. Якщо ви подивитесь російське телебачення, ви будете здивовані кількістю антисемітських стереотипних образів, які виведені дуже відомими російськими акторами на екрані, особливо в фільмах, які дивляться мільйони. Це, власне, фільми про якісь російських уголовничків і про, значить, завжди там присутнього єврейського юриста, який всіх, що називається, отмиває, отмазує. Тобто на рівні політичного дискурсу, особливо в тому, що стосується безпосередніх людей, що оточують Путіна, ми не бачимо антисемітського дискурсу. Але на всіх рівнях російської культури, книжковому, побутовому, скажімо так, телевізійному, медійному, цих антисемітських вибриків настільки багато, що вони стали абсолютною нормою, як це було в пізньому Радянському Союзі, в часи Холодної війни, коли ви відкриваєте будь-яку газету «Труд, правда, «Известия», «Комсомольська правда» і так далі, і у вас там карикатури Бориса Єфімова і же з ним, значить, де Ізраїль Моше Даян обіймається з нацистськими чоботями, з свастикою, чи вклоняється американському імперіалізму, який також зображений у вигляді імперіаліста дядюшки Сема, значить, який намагається підпорядкувати себе весь світ, а, значить, єврей цілує йому чобіт. Єврей у вигляді Бен-Гуріона чи якогось іншого Моше Даяна. Ці карикатури ми, що називається, впітали з молоком матері, і це був такий нормативний антисемітизм. От, власне, на всіх рівнях сучасної культури в Російській Федерації цей антисемітизм присутній виразно і присутній так, що за ним не треба лізти в кишеню. Він там. Так? Те, що у Путіна його нема, це не значить, що вони їм не скористуються. Вони побудували державу, де ксенофобія і ставлення до ліберастів, піндосів, а також, значить, хахлов і всіх інших національних меншин, які асоціюються з ліберальним Заходом, було не тільки зневажливим, а як до унтерменшен, так, значить, до людей третього рівня, або як до істот, які взагалі виведені за межі людської ієрархії, значить, народів, які є арійцями, як це було в нацистській Германії. Це абсолютний аналог, і ми його можемо прослідкувати на всіх рівнях. Читайте Тімоті Снайдера, він це добре зробив, аналізуючи сучасну політику Путіна. Я можу тільки додати декілька деталей, про які Тімоті не сказав. От, власне, така ситуація з російським антисемітизмом. Чи він... Тобто, перекладаючи... Чекайте, я ще хочу додати. Окрім того, візьміть до уваги, що коли кажуть про євреїв в Росії, мають на увазі, звичайно, там технократичну єврейську інтелігенцію, якій все до дупи, яка отримує свої гроші за те, що вони там працюють на воєнно-промишлений комплекс, і також релігійних євреїв, з яких, власне, найголовніші, такі міцніші – це євреї хабадського напряму, це Хабад-Любавич, цей напрямок в хасидизмі, і візьміть Бер-Лазара, головного равина цього напрямку, який, власне, виконує секретні і напівсекретні всілякі путінські місії дипломатичного характеру. І він, власне, був тим, що називається англійською мовою puppet Jew, так? Тобто, я не знаю, як це сказати українською мовою, маріонетка, от. Значить, яка виконує всілякі накази Путіна і намагається, значить, додати до його політики оцей самий відтінок
толерантності, що значить Путін добре відноситься до євреїв. Зверніть увагу на те, що навіть Берлазар, якого я абсолютно не поважаю, але тим не менш, євреї, треба його пожаліти. Значить, Берлазар в цій ситуації виступив з невеличкою промовою, в якій він вимагає від Лаврова вибачитись перед євреями і спростувати свою дурню, яку він себе дозволив. От тут я би хотів подивитися, що буде. Тому що цей момент, коли Лавров може відповісти Берлазару, сказавши, а ти хто? Тебя тут не стояло, так? І може з цього щось з'явитись таке, що, власне, дозволить оцій верхівці звернутись до побудованої багатошарової цієї самої системи побутового, культурного і медійного антисемітизму і, власне, витягнути це і побудувати з цього нове бачення, яке ви називаєте полюванням на безродних космополітів після 47-48 років і до кінця сталінського правління. Чи це буде, чи це не буде, я не знаю, але це можливий. Але от що я хотів би спитати, Ханан, правильно я зрозумів, що, як би сказати, бензин розлито, тепер треба дочекаємося чи не дочекаємося сірника, але бензин розлито, якщо ви кажете, що це соціокультурна сфера, сфера медійна, сфера побутова, сфера театральна, кіно і так далі, то це означає, що просто ми сидимо, і коли Кремль скаже «давай», то все готово для таких речей, про які всі з содроганням вспоминають. Да? Тобто абсолютно. Піти далі і почати вже, може, погроми, чи не погроми, чи просто, як би сказати, лояльні звинувачення без вбивств, а так просто, во всьому виноваты євреї, це ви знаєте, убивати їх не треба, якось так. Дивіться, ми все ж таки знаходимося на іншому етапі розвитку. Антисемітизм і ксенофобія – це не просто якісь там, те, що називає Роберт Вістріч, дослідник антисемітизму протягом останніх 2000 років, який нещодавно помер, він це називає the longest hatred, тобто найдовша ненависть. Вона, звичайно, ця ненависть може бути і найдовшою, але вона змінюється, і в неї є історичні форми. І ми зараз бачимо цю нову історичну форму, і якщо ця історична форма може якось так набрати інших вимірів, то цей вимір буде дуже цікавим. Я перепрошую, я дивлюсь на це все ж таки як історик, цікавим з ганебної точки зору, тому що тут має об'єднатися декілька ворогів. Звичайно, це внутрішнє і внешнє, так? Значить, і ці внутрішні вороги – це те, що в Росії протягом останніх 20 років з легкої руки фахівців з соціології в КДБ було названо ліберасти і піндоси. Так, піндоси – це всі американці і проамериканські налаштовані, прозахідно налаштовані росіяни, а ліберасти – це саме п'ята колона, вже така німцовського типу, з якою треба раніше чи пізніше розрахуватися. І це про те, що нам каже, значить, Соловйов, також не буде він к ночі помянут, що дуже добре, що всі піндоси і ліберасти біжуть з країни, тому що ми вичистимо країну. Так, нам не треба буде робити етнічну чистку, вони самі вичистять країну. Але цих насправді ліберастів в Росії дуже багато. І що може відбутися зараз? Оцей самий єврей стане новим російським ліберастом. Тобто принцип буде не за тим, на якого ти орієнтуєшся, на Сполучені Штати чи на цю саму велику російську державу, якій ми вклоняємось, власне, ідею великої російської держави, якій ми вклоняємося. А це буде вже за етнічним принципом. І тепер ми будемо в кожному євреї бачити лібераста. Зверніть таку ж увагу на одну річ, про яку не дуже часто говорили чи просто ігнорували цю тему. Які семантичні асоціації у вас з'являються, пане Миколо, коли ви чуєте слово «лібераст»?
У мене окрім огиди, нічого. Ніяких. Так. Але дивіться, це ж гомосексуаліст, мабуть, все ж таки. Звичайно. Тобто це те, що називалося в старих підручниках і в російському карному кодексі, значить, підрасті, да, педераст. Так, лібераст – це педераст. Що таке піндос? Так, піндосий, гундосий. Тобто ці всі слова дуже акуратно підібрані таким чином, щоб вони асоціювались не тільки з неправильно політично налаштованими людьми, а з людьми також цієї самої ганебної, з їх точки зору, сексуальної орієнтації. Щоб у вас ідея ліберала і ідея, скажімо, queer person, тобто людини такої нетрадиційної орієнтації, з'єднувались і були частиною чи синонімами тієї огиди, про яку ви кажете. От до цього ще треба доєднати євреїв, і тоді в Російській Федерації все буде органічно. Все органічно. Це буде органічно. Так? Чи вони до цього дійдуть, я не знаю. Чи вони до цього дійдуть завтра чи післязавтра, я не знаю. Але це, скажімо так, це було б це б не було в протиріччі з тим, як вони розвиваються останні 20 років. Це було б для них природно. Тепер таке питання. Дивіться, те, що я інколи кажу тут у Львові, і на мене з підозрою дивляться, тому що я інколи собі дозволяю сказати, що попри страшенні жертви України, мені шкода майбутнього Росії. От як ці всі обставини, які ми зараз говоримо, і не тільки ці обставини, а ще мільйон обставин, да? Сама війна, саме катування українців, зґвалтування, нелюдське ставлення, нелюдське поводження, плюс це, третє, п'яте, десяте, соте, двохсоте. Вони ж колись отямляться, я розумію, що це не буде завтра і післязавтра. Навіть в разі, щоб не зврочити постукою по дереву, нищівної поразки від України, на що я надіюся, все одно воно швидко не прийде. Ми з вами точно розуміємо, що нормальне усвідомлення, остаточне усвідомлення жаху Гітлера для німців сталося на початку 70-х років тільки. Нічого такого отрезвіння не було ні в 46-му, ні в 47-му, ні в 50-му, ні в 55-му. Шок, але отрезвіння. Да. А все почалося, мені навіть розповідали з чого, що німцям показали якийсь документальний фільм, чомусь він так просяк німецькі голови, мільйони я маю на увазі. Потім оцей, коли на коліна став там Віллі Брандт, чи я вже не пам'ятаю, хто тоді став, якось їм стало соромно. А в 60-ті ще не було соромно, і в 50-ті не було соромно, а 40-ві так тим більше. Да? Тому от, може 21 сторіччя якось пришвидшить це отямлення, але у мене враження, це буде суцільна внутрішня екзистенційна криза колосальної розлогості, колосальної об'єму, що це так просто не минеться, що треба якось покутувати доведеться, ну, принаймні собі, в своїй голові сказати собі, що мені тоді сподобалось, як сказав Лавров про євреїв, ну, тепер я розумію, що я був ідіот і мені соромно. І так далі, і тому подібне. От що з нацією, що з людською природою? Ну, чи вони люди, це теж питання, бо вони всі підтримують у війну, ну, не всі, а відсотків 80, як ми знаємо. От. Але там же буде просто катастрофа, ну, я навіть не знаю, який, знаєте, ну, це, я навіть не біблійно-шекспірівського рівня. Як вони виживуть, чи зможуть вони вижити в такому стані? Пане Миколо, оскільки я народився в російськомовній сім'ї, оскільки я можу читати російську поезію, от скажіть мені почати зараз, і ми 5 травня наступного року закінчимо. Оскільки я вихований на російській літературі, звичайно, я не можу сказати, що мені байдуже, що там буде. Мені насправді, мене це не дуже хвилює. Мене це хвилює тільки
в тому сенсі, наскільки це пов'язано з можливістю повністю відновити, відбудувати, реконструювати Україну і дати їй новий подих і нові, відкрити для неї нові виднокола. Але все ж таки давайте подумаємо, що там може відбутися. Поки що росіяни абсолютно певні, якщо використовувати раскольніковські дилеми, що вони право імеють. Так, значить, що вони мають право робити те, що вони хочуть, тому що вони впереді планети всієї, тому що вони, перш за все, велика нація, велика держава, і тому вони можуть розпоряджатися долями інших країн, інших народів світу. Коли почнеться це саме горьке похмелье, почнеться те, що називається відкриття себе як дрожаща тварь. Так? Раскольников каже, тварь я дрожаща или право імею. Так? Зараз вони кажуть, зараз право імею, да. Зараз право імею. Зараз право імею. А там вони раптом відкриють, що вони дрожаща тварь. При тому, що не просто така дрожаща, а дуже, дуже сильно тремтюща мерзота. І справа в тому, що в історії російській були, звичайно, я дивлюсь назад і намагаюся зрозуміти, як ця парадигма може спрацювати. В історії російській були ці моменти, коли їм з трибуни 20-го з'їзду, значить, російський голова комуністичної партії казав, що, значить, насправді те, що відбувалося, нами керувала ця сама дрожаща тварь, яка, значить, збудувала культ лічності. Чи, наприклад, більшовики, які приходили в 17-му році і казали, все, що було в Росії, це було під керівництвом цієї самої дрожащої тварі. Значить, і нам це треба все перебудувати. Ці моменти, коли росіяни осмислюють себе як дрожаща тварь, по-перше, вони не глибокі, вони дуже поверхні. По-друге, вони дуже скоро тривалі, тобто короткотривалі, скільки там, з 989 чи 988 року по 993, 4, 5, 6 років, так? Єльцин починає бомбувати свіже власний Білий дім в 93-му році, і все. Можна сказати, що це початок кінця. Після цього, значить, дві чеченські війни, і після цього Путін приходить до влади. Абсолютно логічна річ. Значить, чому? Тому що їм обридло бачити себе дрожащою тварю. Але в ту секунду, коли в Росії друкується гросманівський «Життя і доля», «Жизнь і судьба», коли в Росії друкується «Все течет», «Все тече», також гросманівське, абсолютно такі ніщівні тексти щодо того, чим є Росія, російська історія, от з цього моменту можна відраховувати розуміння росіянами того, що вони дрожаща тварь. Скільки це власне, забув слово, триває, скільки це триває? 2, 3, 5 років, 7, все, після 93-го, 95-го років все абсолютно переходить на круги своя і повертається до ситуації право ім'я. Я маю право знищити Білий дім, в якому я сам ховався і який ми з вами, Микола, захищали в 91-му році в серпні місяці. Принаймні, я про себе кажу. Значить, якщо б ви були в Москві, ви були б там же. Значить, в 99-му році це вже не проблема. При 2004 році, значить, при цих маніпуляціях Росія має право маніпулювати українськими виборами, не кажучи вже про 8-й рік в Грузії і 14-й рік в Україні знов. Так? Тобто це вони повертаються до цієї концепції «я маю право». Коли до них дійде їх глибочина їхнього розуміння, що вони накоїли в Україні, буде катастрофічною. Просто катастрофічною. І в цій ситуації можуть бути абсолютно різні реакції від самогубств до, скажімо, того, що Мандельштам називав «мені хочеться уйти з русської речі за все, що я обязан їй безсрочно». Я бачу російських інтелігентів, які скажуть
мова, яка стала основою імперських завоювань, яка стала основою імперського дискурсу, яка стала основою цього русского міра, не може бути моєю мовою. І я бачу людей, які просто захочуть відвернутися і піти назавжди від цієї мови і від цієї культури. Тобто, може бути все, що завгодно. Я бачу також сотні тисяч росіян, які скажуть, ну так це робили буряти, це ж не ми робили. Ми бачили Скабєєву по телебаченню, ми не знаємо, ми вважали, що все нормально, що там за нациками полювання йде. І йдеться про те, щоб, значить, не дати Сполученим Штатам підійти до кордонів, значить, Російської Федерації. От про що йде. Ми не знали, що ці буряти, значить, гвалтували дівчат і хлопчиків в Бучі і в Ірпені. Ну так, якщо вони це робили, це ж не ми робили. Тобто будуть різні моменти, коли вони скажуть, да, оце твар дрожаща, але це не для мене, я нормальна людина. От дивіться, ще одне питання. Це відставання Росії, певно. Чому я як до історика звертаюся? А були такі випадки, ну ми знаємо такі кричущі, такі дуже яскраві, як Японія, як гітлерівська Німеччина, імператорська Японія. Ми навіть такого не бачимо в такій зосередженості в Італії чи в Іспанії, да, коли там Франко, там цей хлопець, там Муссоліні. Все ж таки там були більш м'які якісь форми, безперечно, політичних ворогів вбивали, безперечно, це зрозуміло, але такого антисемітизму, таких от проявів саме італійського і іспанського варіанту фашизму не було. Ми пам'ятаємо японців в Китаї жахливі речі, ми пам'ятаємо, ну ми всі свідомі, що робили німці. Італійці в Ефіопії. Да, італійці в Ефіопії також були. Да, ну, ми можемо згадати і англійці в Африці, ще до Першої світової війни, там, де брав участь Черчилль, який себе так гарно показав у Другій світовій війні. Коротше, що це за хвороба така, яка була в самому кінці 19-го, весь 20-й рік, оце раптово, зненацька, я саме так це називаю, якась атом якийсь проникає, якась молекула в народ, і він каже, я найкращий. Оце те, що ми обговорюємо. Я своїм народженням, своєю нацією призначений Богом як найкращий, вищий, класніший і так далі, тому подібне. І всі решта, вони нижчі, просто тому, що ти не росіянин, ти не німець, ти не італієць, ти не японець. Просто тому, що от я японець, я крутий, я німець, я крутий просто, і не треба цьому, це така аксіомність, не треба доказів, не треба нічого, я просто кращий. І тепер росіяни кажуть, ми мусимо знищити українців, натякають на євреїв, тепер, значить, вони ще, ну, поляки вже там в цьому, всі черзі, там і грузини, ми знаємо, і молдовани, і естонці, і так далі, тому подібне. От що це за таке явище, я от би так спитав, що от я раптом класний, все, бездоказово. Ви класний, пане Миколо, і мені дуже приємно з вами спілкуватися. Ми давно не спілкувалися. Треба сказати нашим організаторам, щоб нас частіше впускали в цю саму зумну клітку, щоб ми могли нормально спілкуватися. Значить, як два зека, яких закрили в кімнаті. Да. Значить, пане Миколо, як різні історичні події, історичні явища, феномени, про які ви питаєте, дуже багато джерел і дуже багато різних елементів, які збираються докупи і формують оце явище, про яке ви сказали, своєрідний такий транснаціональний фашизм. Але з цих всіх різних явищ
я б назвав два дуже швидко і хотів би повернутися до вашого питання щодо російської парадигми, значить, історичної парадигми. Перше, звичайно, перше джерело – це те, що я б назвав політичне, ідеологічне ніцшеанство. Тобто це, власне, не Ніцше, не старий хворий Фрідріх, який писав прекрасним німецьким стилем фантастично талановиті книжки, а те, що з нього зробила його сестра Фостер Ніцше, надрукувавши в 904 році чи 903 році книжку, значить, про цю саму спрагу до влади. Не було такої книжки в Ніцше, вона, значить, взяла різні його афоризми, зібрала їх докупи. Власне, ця книжка сформувала світогляд Ріббентропа, Гіббельса, Гіммлера і Гітлера. Власне, оця ідея, значить, того, що я маю право, так, і що я крутий, і що я краще за всіх. Але ця ідея не мала б ніякого розголосу і не мала б ніякого впливу, якщо б не потужня, нестримана, поставлена на індустріальні рейки секуляризація суспільства. Коли у вас раптом забирають Бога, коли вам той же самий Ніцше пише про гибель богов, так, гибель богів, тобто до кого звернутися? В цій ситуації у вас виникають різні варіанти. Один з них – це держава, так? І ви починаєте вклонятися секуляризованій державі, як оцьому самому Господові, значить, який ніколи не помиляється і який всемогутній. Або ви вклоняєтесь ідеї нації, або ви поєднуєте ідею націю з ідеєю державою. Власне, це те, чим стало, значить, чим стала ідея Deutschland über alles, значить, über alles. Німеччина вища за всього, коли йде зростання нацистські сприйнятої нацистськи сформульованої ідеї німецької нації і ідея Третього Рейху, який, власне, і є державою. От вони поєднуються разом, і у вас починається цей самий вибух. Оці елементи складаються в картину, яка відбудовується. Я думаю, що в ситуації секуляризації яка є глобальною, і в ситуації, коли в кожній нації, в кожному народі є свої Ільїни, або Ріббентропи, або Ніцше, можливість фашизму виникнути на будь-якій національній основі, на будь-якому національному ґрунті абсолютно можлива. Я уявляю собі, значить, цих самих туці в африканських, серед африканських племін, які також кажуть, давайте побудуємо собі країну, тому що ми найкрутіші. Я уявляю собі, скажімо, пакистанців чи вірмен, чи, скажімо, казахів, які можуть собі сказати. Тобто, я можу навіть використати слово «українець», я б хотів цього не робити, тому що я б не хотів це бачити ніде в Східній Європі, але це історична можливість, тому що є люди в Україні, які казали в найгіршому сенсі цього слова, в найогиднішому сенсі цього слова Україна вище за все. І це значить, що жиди, москалі, ляхи – це лайно, і ми їх маємо підпорядковувати собі. Так, і в ситуації секуляризації я бачу можливість цієї ідеї зростися, стати одним з ідеєю державності, що може вибухнути націонал-фашизмом. В Україні такого не було. І в Україні такого не було, і це дуже добре, і це колосально, і це те, що Путін і його ідеологи не розуміють, тому що Україна мультиетнічна держава. І тому що, окрім вас зі мною, Миколо, є Матвій Ганапольський, сам знаєте хто, і є Віталій Портніков, самі знаєте хто, і є Мустафа Наєм, самі знаєте хто, і є Вахтанг Кіпіані, самі знаєте хто. Значить, і ось у вас грузини,
татари, євреї збираються докупи, щоб будувати українську державу. Оця ситуація – це те, що прихильники ідеї денацифікації України абсолютно не розуміють. Вони цього не бачать, вони цього не чують, вони не хочуть цього чути. І це Я дуже вам зараз важлива щось річ, скажу. яка не дає Україні, яка з Божою поміччю не дасть Україні, значить, піти шляхом Третього рейху або Російської Федерації 10-х років. Дивіться, що я вам скажу ще. На кінець, вже у нас там 3 хвилинки залишається, я собі візьму 2, потім вам залишу ще одну, але ви мене наштовхнули на мої старі роздуми на тему появи от таких тоталітарностей, і я їх виводжу для себе з страшно швидкого розвитку, так скажемо, науково-технічного прогресу 19 сторіччя. Коли людство побачило, умовно кажучи, таблицю Менделєєва, воно подумало, якщо ми можемо прогнозувати і створювати в матеріальному світі і досліджувати світи різноманітні, значить ми можемо і побудувати нову людину. Адже ми з вами говоримо, коли сьогодні про росіян, а вчора про німців, а позавчора про японців, це ж побудова нової людини. Значить, ми можемо зробити Євгеніку якусь, ми можемо створити якийсь новий світ. Якщо ми знаємо, що таке техніка, технологія, ми зробили залізницю, ми створили ту саму таблицю Менделєєва і так далі, в матеріальному світі. З'являється Маркс, з'являється Ніцше, з'являється Ленін, з'являється імператор Японії, з'являється Гітлер, який по слідах послідовно за матеріальним світом починає конструювати нематеріальний світ. Казати, можна отак зробити, можна отак зробити. Ми створимо нову людину Третього рейху, людину радянського, совєтський народ, єдине общество людей і так далі, тому подібне. Мені здається, це просто, знаєте, хвороба зростання. От людство довго зростало, потім був якийсь такий вибух науково-технічний, і потім, так якщо тут можна, чому ж не перетворити тих самих естонців, українців, євреїв, татар і так далі в совєтський народ? От такий спосіб зробити. А Гітлер каже, я інакше піду. Я просто знищу от тих, які мені не подобаються. Ромів, євреїв, тих, слов'ян, поляків і так далі. Я піду іншим шляхом, не сталінським. І, коротше, це такі експерименти на людях просто. Після експериментів на атомах, на Ейнштейн на початку сторіччя минулого придумав там те, що він придумав, і так далі. І людство так от просто зіткнулося з таким варіантом, що з'явились люди, які вирішили, що після Ейнштейна можна і на людях поекспериментувати трошки. Дивіться, це називається, пане Миколо, соціальна інженерія. І ця соціальна інженерія – це, власне, те, чим займалася Німеччина в 30-ті роки, Радянський Союз протягом всієї своєї історії і після 99-го року. Це такий засіб створення і формування соціальних груп, які задовольняють політичним умовам і політичному порядку денному, перше. А по-друге, це також знищення цих соціальних груп, які вас не влаштовують. І це називається соціальна інженерія на службі режиму. Звичайно, що дуже важливо зрозуміти, що одна річ, коли про цю соціальну інженерію нам розповідає у «Війні світів» і інших романах, скажімо, Герберт Уеллс. Інший момент соціальної інженерії, коли у вас професор Преображенський будує, значить, розбудовує і, значить, производять на світ товариша Шарікова. І, звичайно, оця людина нової формації, оце і є продукт цієї соціальної інженерії. І ці Шарікови, звичайно, потім заарештовують професора Преображенського, відсилають його до ГУЛАГу, приходять до влади і починають, я був твар'ю дрожащою, цим песиком, а зараз я право імею. Так що, будь ласка, професор Преображенський, поділіться своєю житловою площею,
а потім це все моє, так? А потім я вже не хочу бути, значить, просто так управдомом. Я хочу бути владичицею морською, щоб вся, значить, щоб золота рибка була у мене на посилках. І все, і це кінець, коли Шаріков приходить до влади, і цей Шаріков стає Путіним. А власне Путін і є Шаріков на позиції голови Російської Федерації. На цьому песимістичній ноті ми закінчимо, бо мені треба бігти на інший ефір, я перепрошую. Але те, що Путін – це Шаріков, я тут погоджуюсь на 384%. Але нам потрібна Україна, нам потрібний Азов, нам потрібний Зеленський, щоб повернути його до статусу того, чим він був, і повернути Росію туди, де вона належить, щоб вони зрозуміли, що те, що вони зробили на рівні тварь дрожаща. Я погоджуюсь, і ще Валерія Залужного я б додав би обов'язково до цього. Мені здається, без нього нікуди. Він абсолютно чудовий. Я не дуже багато розуміюся в військових справах останні 2 місяці, як ви розумієте, почав більше розумітися, бо читаєш кожен день, але українські генерали, українські вояки, українське офіцерство, українські – це просто якась… Ну, я не буду далі продовжувати, бо мене не дочекаються на іншому ефірі. Йоханан, на все добре, дякую за ефір, дякую за співпрацю. Обов'язково побачимося в різних зумах.